Новини на UA Миколаїв. У студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Два місяці у слідчому ізоляторі. Водієві «Мерседесу», що насмерть збив жінку, обрали запобіжний захід. У випадку появи коронавірусу на Миколаївщині хворих розмістять у обласній інфекційній лікарні. Серед зими у Миколаєві розквітли підсніжники. Два місяці у слідчому ізоляторі. У Центральному районному суді Миколаєва обрали запобіжний захід водієві «Мерседесу», який вчора насмерть збив жінку. Клопотання про обрання запобіжного заходу розглядає суддя Центрального районного суду Сергій Медюк. У залі присутні родичі жінки, що загинула. Прокурор Володимир Кузнєцов звернувся до суду із клопотанням про тримання підозрюваного під вартою строком на 60 діб. Аргументував ризиками. Усвідомлюючи тяжкість інкримінованого йому злочину, будучи обізнаним про покарання, яке загрожує йому в разі визнання винним за вироком суду, підозрюваний з метою уникнення кримінальної відповідальності може вжити заходів до переховання від органів досудового розслідування суду для уникнення кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення. 26-річний підозрюваний Максим Чернушенко свою провину визнає. У мене не було можливості тормозити, тому що вона вже була за декілька метрів біля машини. Я вильнув рулем в ліву сторону, виїхав на полосу для транспорту, для тривожного транспорту. І в цей час прийшов удар і постраждала, загинула на місці ДТП. Я визнаю свою провину повністю. Я хочу наладити відносини з сім'єю пострадавших. Я хочу їм допомогти чим зможу. Я перевищував швидкість, це десь було в районі 80 кілометрів. Адвокат підозрюваного звернувся до суду із клопотанням про домашній арешт для свого підзахисного. Домашній арешт, скажімо, нічний, цілком і повністю. Я впевнений, що може забезпечити той ризик, на який зазначає сторона обвинувачення. Якщо є якісь сумніви сторони обвинувачення, що Чернушенка не буде належним чином себе вести, є електронні засоби контролю, які дають можливість відслідковувати його пересування будь-який час. Вислухавши сторони, суддя пішов до нарадчої кімнати. Під час перерви підозрюваний спробував поговорити з родичами загиблої жінки. Після повернення з нарадчої кімнати суддя оголосив рішення. Клопотання слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту суду НП Миколаївської області Самохова, погоджено з прокурором та прокуратурою Миколаївської області Кузнєцовим про застосування запобіжних заходів для тримання під вартою відносно Чернушенка МВС, задовольнити, застосувати до підозрюваного Чернушенка Максима Вікторовича 94 року народження запобіжних заходів для тримання під вартою на строк до 29.03.2020 року. Прокурор Володимир Кузнєцов говорить, задоволений рішенням суду. Ми звернулися з запобіжним заходом про тримання під вартою строком на 60 діб. Як ви бачили, суд погодився з доводами слідства і прокуратури і застосував даний запобіжний захід. Адвокат Сергій Сторчак говорить, рішення суду мало б бути лояльнішим. Перше, злочин ненавмисний. Друге, особа раніше не судима, позитивно характеризується. Трезвий був за рулем, ні наркотиків, ні алкоголю нічого не виявлено. Потім ще один, можу сказати, питання, я не хотів говорити це з потерпілим, але ж спокійно, вона ж бігла через дорогу, а рядом пішохідний переход. А якби вона йшла по пішохідному переходу, який знаходиться там 20-30 метрів, от, то може такого не було. Нагадаємо, 30 січня на вулиці Велика Морська водій автомобіля «Мерседес» насмерть збив жінку, яка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Голова представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ярно Хабіхт повідомив про підсилення заходів безпеки в Україні щодо протидії поширення коронавірусу. Чи готові до нього на Миколаївщині, дізнавались наші кореспонденти. 85 китайських студентів навчаються у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Нещодавно четверо повернулися з канікул на навчання. Керівник навчально-наукового центру міжнародного співробітництва Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Михайло Михайлов телефоном розповів, на поширення коронавірусу у закладі це не вплине. Ми зверталися до
медиків професійних, і вони нам сказали наступне, що на сьогоднішній день ті міри, що були здійснені з Всесвітньою організацією здоров'я чи здоров'я охорони, як це правильно називати, в аеропортах та інших пунктах пропуску, вони є найбільш, так скажімо, ефективні, які можна наразі застосувати. І якщо люди пройшли всі ці пункти контролю, то цього вже достатньо, якщо їх запустили в Україну через ці аеропорти, цього вже достатньо, щоб виявити. У Миколаївському обласному управлінні охорони здоров'я відбулася нарада, де обговорювали шляхи протидії коронавірусу. Медпрацівники дотримуються рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, повідомив речник обласного управління Юрій Багрянцев. Кажу вам, що медичні працівники підготовлені з питань діагностики та надання необхідної медичної допомоги у разі поступлення хворого з підозрою на коронавірус. Постійно зазначаю, що постійно перевіряється дотримання рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо дій при виявленні особи, яка відповідає зазначеному випадку. Ще готовність закладів до надання відповідної медичної допомоги, дотримання вимог протиепідемічного режиму, біологічного захисту та безпеки. Голова представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ярно Хабіхт говорить, зараз у всіх країнах підсилюють заходи безпеки. Що ми бачимо на сьогодні? Це те, що ми посилюємо готовність країн і в Україні епіцентрі Китаї, і також у країнах Європи. І ми дуже раді, що у нас є тісне співробітництво у нас в Україні. Що це означає? Якщо ми маємо підозрілий або підтверджений випадок, ми маємо в рамках поширення інформації повідомити це протягом 24 годин. І це, звичайно, стосується і лікарів, які працюють на первинній ланці з пацієнтами. Заступник міністра охорони здоров'я України Дмитро Коваль каже, представникам місцевих департаментів надіслали інструкцію про те, як саме треба реагувати на можливі випадки появи інфекції на території регіонів. На цей час до всіх департаментів доведений наказ номер 185 від минулої п'ятниці, в якому зазначаються всі необхідні заходи, які мають вживатись при прийнятті управлінських рішень в регіонах. В цьому наказі, в додатках до цього наказу, зазначається, як правильно забирається матеріал для діагностики, як діяти лікарям різних ланок надання медичної допомоги в разі виявлення випадку інфікування. І які взаємодії мають бути між органами місцевої влади в разі такої ситуації. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині немає пташиного грипу. У Держпродспоживслужбі розповіли про результати досліджень мертвих качок, яких знайшли на березі річки Південний Буг у мікрорайоні Намив. Завідуючи відділом молекулярно-генетичних досліджень Олексій Жемердєй говорить, птахи загинули не через хворобу. Після того, як поступив матеріал до нас в лабораторію, ми його одразу запустили в роботу. Дослідження ставилося протягом робочого дня. Для досліджень відбирається матеріал легені, селезінка, також можливо відбирати серце. Чому ці органи відбираються? Тому що там проходить саме більше накопичення вірусу. Результати від'ємні. Поставили ми на тип А грип пташиний, підтипи H5, H7, результати від'ємні. Ті качки могли здохнути просто від старості, тому що ми коли їх привезли, ми вскрили, то на них вже були такі дзьоби, що немолоденька вона. Вона не молода птиця була. Останній випадок спалаху пташиного грипу на Миколаївщині був зафіксований у 2017 році у Миколаївському зоопарку, розповідає завідувачка вірусологічного відділу Миколаївської державної лабораторії Держпродспоживслужби Ірина Лежнєва. З тих пір більше випадків грипу не було зафіксовано, загибелі тварин теж. Пташиний грип – це доволі розповсюджена хвороба. Хворіють всі види домашніх птахів, також дика, синантропна птиця. Ну, тобто, люба птиця хворіє на пташиний грип. Ну, для людини поки що не доказано, що це небезпечно. Ну, самий високопатогенний – це H5, H7.
Ну, в нас, скільки ми досліджуємо, ми постійно із року в рік проводимо моніторингові дослідження. Нам привозять з усієї області сироватку крові з птахогосподарств. І у нас, відповідно, не зафіксовано ні єдиного випадку пташиного грипу. Нагадаємо, 27 січня на березі річки Південний Буг у мікрорайоні Намив місцеві жителі знайшли двох мертвих диких качок. В результаті обстеження узбережжя державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Миколаївської області спільно з працівниками Державної лабораторії ветеринарної медицини зафіксували загибель двох птахів, яких забрали для встановлення причин смерті. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На території державного підприємства науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Маш-проект» відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з пожежогасіння та порятунку людей. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки, в приміщенні складу на третьому поверсі, де перебувало п'ятеро людей, виникла пожежа. Адміністрація заводу сповістила про пожежу 26-ту державну пожежно-рятувальну частину. Своїми силами робітники заводу провели заходи з евакуації працівників, гасіння первинними засобами пожежогасіння, знеструмили будівлю. На момент прибуття першого підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 50 квадратних метрів. В службово-побутових приміщеннях на третьому поверсі залишилося 4 працівники, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 3 робітників на свіже повітря. Ще 2 постраждалих зняли за допомогою автодробини з даху головного магазину. Між 3-м та 4-м поверхом сталося умовне обвалення будівельних конструкцій. Бійці деблокували людину з-під завалу. Одночасно з цим рятувальники гасили пожежу, подавали стволи на захист суміжних приміщень, здійснювали контроль за безперебійною подачею вогнегасних засобів. Для координації дій підрозділів було організовано роботу оперативного штабу. Всього залучалося 12 одиниць спеціальної основної та допоміжної техніки та 45 чоловік особового складу. Також була у нас додаткова відна, що сталося обрушення будівельних конструкцій внаслідок дії високої температури та підрозділи аварійно-рятувального загону проводили деблокування постраждалого з місця умовного завалу. З поставленими задачами підрозділи впоралися на оцінку добре. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Аномальна зима у Миколаєві. У місті розцвіли підсніжники. Галявина з підсніжниками розцвіла у Миколаївському зоопарку. Зазвичай ці багаторічні рослини починають квітнути у лютому чи березні. Їх висаджували цілеспрямовано, це штучне насадження. У нас є відділ ботаніко-господарський, і вони займаються висадкою квітів на території зоопарку. Підсніжники висадили 10 років тому. Найранше вони цвіли у нас 14 лютого на День всіх закоханих, а в цьому році це прям таке січневе ноу-хау від природи, можна так сказати. Раннє цвітіння підсніжників пов'язане з природною аномалією, говорить провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Більшу частину території Європи займає тепла, волога повітряна маса. Опадів недостатньо для дощу, але для туманів, для мряків достатньо. Відповідно, на території України, в тому числі, утворилося поле підвищеного тиску, що теж цей комплекс явищ призвів до аномально теплої погоди, як для зими. Подібні аномалії на Миколаївщині траплялися і раніше. Відбувалися в середині 2000-х років і, в принципі, якщо не помиляюсь, в 2013 році був дуже теплий грудень тоді був, і в 2015 році теж був дуже теплий грудень. Практично були дощі і мало снігу. Ну, не випадав сніг практично. Догляду за підсніжниками, які рано розквітли, не потрібно. Єдине, що може зашкодити рослині – морози. У січні це не типово, тобто вони повинні хоча б на початку березня або в кінці лютого хоча б, да, квітнути. І це, ну, не є таким прям дуже негативним для них, тому що якщо випаде сніг, то вони продовжать
свій ріст, так, розвиток, тобто це їм не зашкодить. А от якщо снігу не буде, будуть великі морози, то це може їм нашкодити, так. Саме листя, квіти, так, вони всі загинуть. Але цибулина, вона залишиться живою. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.